Сьогодні вся Україна вшановує пам'ять героїв, котрі загинули 4 роки тому на Майдані Незалежності у Києві. У центрі Ужгорода зібралося чимало небайдужих закарпатців, котрі запалили лампадки на спомин про Небесну Сотню. Закарпатський народний хор виконав молитву та пісню «Пливе кача по Тесині». Також на площі Театральні провели молебень за загиблими на Майдані. Зібралися із закарпатці учасники Революції Гідності. Вони говорили про полеглих побратимів та важливість Дня пам'яті. Це били біля мого госпіталя, Державного палацу, інститутський. Це було все, там сказати, ну, встигали вибігати, забігати, вибігати, тягнути туди, хто куди. Там була така нерозбериха, що, повірте мені, що я вже, як то воєнно-польові хірурги, якось то так не прийнято, якось порядок є. Просто больно на это все смотреть, понимаете? Очень много молодых людей погибли, очень много. То, что на плакате показывает 100-107 человек, то неправда. В Майдане минимум погибли 1500 человек. У нас немає ні меморіалу в Ужгороді Героїв Небесної Сотні, ні елементарного банеру із портретами загиблих, які от ми самі роздрукували, щоб вшанувати їх пам'ять, тому що ну, це відношення влади. Це сьогоднішня влада, яка відноситься до пам'яті загиблих і шанує живих.